представляють єдині знижки на Магнікум. 10% в аптеках подорожник БАМ. Тож, купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен. 10% в аптеках подорожник БАМ. Тож, купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Ось це. Це усі ваші улюблені мальчику, які не продались, які виросли, не потрібні, і їх просто викидають. Врятувала непотрібних мальтипу зоозахисниця Сніжана. Каже, ці собаки ще везунчики. Здали в притулок, тому що самі резиденції. Вони сказали так, вони нам не потрібні, або їх б'ють, або заберіть. Мова навіть не про евтаназію. Більшості частин можна потім шукати по лісах, водоймах, ну вже не шукати. Деякі з цих врятованих собак взагалі не бачили вулиці. Ця дівчинка навіть не здогадується, що вміє гуляти. Навіть якщо потягнути, то вона просто впирається і нікуди не йде. Це кліточне утримання. Собака не знає вулиці, собака не бачила вулиці, а вона просто жила в своїй сечі. Нині врятовані собаки знаходяться під наглядом ветлікарні, адже мальтипу мають цілі букети хронічних захворювань, каже ветлікар Назар Бойко. Саме чаще у них проявляються проблеми з задніми кінцівками. Це дисплазія тазобідерних суставів і вивих надколінників. Проявляється так само епілепсія, бувають на фактори неправильного скрещення тварин. Мальтипу – це гібрид або метис мальтійської болонки та пуделя. Через те, що це міжпородне схрещування, хронічні захворювання обох порід будуть проявлятися яскравіше саме у мальтипу, бо ДНК цих цуценят має дуже специфічне поєднання, розповів Юрій Леонов, ветеринарний генетик. Ці поєднання, як правило, і активують оці хвороби. Ну, наприклад, там епілепсія, яка притаманна пуделям, буде передаватися мальтипу. Епілепсія може проявитися не відразу, а вже у зрілому віці. І вона невиліковна. Столичні розплідники мальтипу відмовили у зйомках та коментарях. Тому ми представилися покупцями і пішли дивитися на цуценят та приховано фіксувати все почуте і побачене. Перший розплідник виявився однокімнатною квартирою у житловому комплексі. Його власниця приготувала на огляд нам 3-2-місячних дівчаток. Запевняє, її цуценята не хворіють зовсім. Я привожу найкращих собак з нормальною психікою, з нормальним здоров'ям. У нас іде відбор, да? Якщо їй десь щось не подобається, ця собака просто виводиться з розведення. Яким чином виводить собак з розведення, не уточнила. Проте й показати батьків цуценят відмовилась. Я не показую, тому що це нереально, це шерстяні породи, плюс, опять-таки, це і стрес. Ще до візиту у листуванні жінка зізналась, має багато малюків і що всіх не зможе показати. А вже на оглядинах поскаржилася, літом гірше купують. Зараз літо, тому багато цуценят зазвичай на влітку народжується, плюс це не сезон. Наступний розплідник теж у квартирі. Тут мені придивилася ось ця заплакана дівчинка. Власник погодився показати її маму. Нею виявилась не болонка і навіть не пудель. Оце мамаша. Це мальтипуха. Ветеринарний генетик каже, при схрещуванні мальтипу з пуделями з одного виводку можуть вирости абсолютно різні собаки. Гени можуть поєднуватися в дуже незвичних комбінаціях. У нас можуть бути, умовно кажучи, дійсно собаки більше схожі на пуделя або більше схожі на болонку. Тому говорити от в такому плані про одноманітність цуценят ми не можемо. А тому, якщо із милого мальтипу виросте розбитий епілепсією пудель, то для власника тварини це буде, м'яко кажучи, шоком. А все тому, що в Україні й досі ніяк не контролюється розведення домашніх тварин. Президентка Асоціації зоозахисників України Марина Суркова каже, закон про неконтрольоване розмноження домашніх тварин у нас просто не діє. Взагалі не зрозуміло, що таке неконтрольоване розмноження домашніх тварин. Ну, можливо, якщо вони це роблять при вас на очах, то це, можливо, контрольоване, я не знаю. А тому Марина подала до Верховної Ради законопроєкт 11328. Він забороняє розмножувати тварин без реєстрації у кінологічних організаціях. Це допоможе слідкувати за чистотою породи, умовами утримання та розведення і здоров'ям малюків. Адже кінологічні організації допускають до розмноження тільки ідеальних за зовнішнім виглядом, фізичним та психологічним здоров'ям тварин. Проте Марина каже, навряд депутати вмотивовані підтримати такий законопроєкт.
вони хочуть бути всім хорошими. Ну, бо це ж електорат, все-таки за них будуть голосувати, так, і якийсь непопулярний законопроект, який буде обмежувати якусь категорію населення, ну, вони не дуже хочуть приймати. Особливо, якщо це стосується бізнесу, навіть нелегального бізнесу. Тому лише суспільна підтримка може нарешті захистити наших чотирилапих друзів від підвального розмноження у негуманних умовах та помітно знизити кількість хронічно хворих тварин.